Дім, а ви можете ще раз постояти на цих пальцях? Пальцях? А якщо можна, у вас на столі попробую. Ще раз попробую. Давай, давай. Давайте. Ой, він буде близько! Він буде близько! Сподіваюсь, дівчина Дмитра цього не дивиться. Ні. Він все ближче і ближче до мішаної. Привіт, Діма. Можеш не стояти на пальцях, просто постой тут. Діма, вам допомогти якось? Не чіпай, не чіпай. Боже, як в нього все проявляється. Красиво.